Під час Дня поля, який 19 серпня пройшов на базі товариства ЛББ в селі Юрківка, що на Вінниччині, систему захисту кукурудзи та соняшнику представила компанія «Франдеса Україна». Вона – офіційний представник білоруського заводу «Франдеса». На демополі, де висіяна лінійка гібридів компанії «Масс-Сідс», показано результативність дії засобів захисту рослин «Франдеса» за двома схемами – як по соняшнику, так і по кукурудзі. Посіви соняшнику в чудовому стані. Перша схема на захисту соняшнику – це в нас є соняшник «Імі». Тут представлений наш гербіцид «Сотера» – це імазамокс, імазапір. Фітотоксичності немає, по бурянах працює ідеально, убирає всі раси, що вовчка, що бурянів. По фунгіцидній защиті у нас представлений фунгіцид карбіназол, це карбіназим, це проканазол. Чим хороше це на ранніх стадіях, якщо обробити, то захист у нас повністю від кореневих гнивлів, фомоз, брошний староса, альтерніоз. Ми забезпечені по захисту соняшника від хвороб. І також інсектицидний захист – це попелиця, це совки, жуки, це у нас інсектицид Велес, це тікоприд, дельтаметрин в нормі 0,4 літра на гектар. Це захист. Друга схема у нас – це ґрунтова схема, це класичний соняшник, це екстракорн, С-металохлор, тертбутилозин, нормі 4,5 літра на гектар по гербіциду до сходів. Потім у нас обробіток ішов фунгіцидний, так само карбіназол, літра на гектар, це карбіназим, це проканазол против ряду хвороб, те самий спектр хвороб забирає. Ну і так само інсектицидний обробіток, Велес. Результат бачимо. Чому аграрії мають обирати ваш захист? Це якість, це виробництво в Білорусі. Чисто на заводі. Ну, ви знаєте, що така Білорусь – це якість, і співвідношення, ціна, качество дуже хороше. Грунтова схема вистачає одного обробітку, потім по імі схемі у нас це застосовано сотера, теж один обробіток вистачає. Ну, по фунгіцидній защиті тут просто було прийнято рішення, що один раз, але я бажано дав би дві обробки зробив карбіназолом. Ну, інсектицид залежить від наявності шкідника. Кукурудза також під надійним захистом. Їй ніщо не завадило проявити закладений генетичний потенціал. Перший варіант включає захист від бур'янів препаратами «Ратник» та препаратом «Сатурн». Він забезпечує захист як від дводольних, так і від злакових однорічних і багаторічних бур'янів. І також ми пропонуємо для захисту від шкідників препарат «Велес», який допоможе захистити посіви кукурудзи від совок, від кукурудзяного жука і інших шкідників, які наміряться поселитися на посівах кукурудзи. Друга система захисту передбачає використання інших препаратів – це франкорн разом із препаратом «Сатурн». Також забезпечує захист від всього спектру бур'янів. Перевага в чому, що препарат франкорн має і ґрунтову дію, тобто забезпечить захист і від послідуючих сходів, яка буде друга хвиля бур'янів. Також в другу систему входить захист від шкідників «Велес». 11-й рік компанія «Франдеса» на ринку України. З кожним роком її продукти стають усе популярнішими серед наших аграріїв. А вже найближчим часом лінійка засобів захисту рослин «Франдеса» поповниться черговими новинками.